Чому всі хвалять суди Сполучених Штатів Америки? Та там теж є певні свої нюанси, але точно ні в кого не піддається сумніву рішення Верховного суду Сполучених Штатів Америки, місцевих судів і так далі. Окрім того, що це виборні конкурсні посади, там ще ці кандидати, вони максимально незалежні від демократичної чи республіканської партії. Тому інший рівень незаангажованості, інший рівень справедливості і нульової, справді нульової толерантності до корупції. Мені, будемо відверті, мені точно не хотілося, щоб ця теорія справдилась, щоб Стефанчук обійняв посаду судді Конституційного суду, тому що ну, він точно не є незалежною особою в українській політиці. Ця людина повністю підконтрольна Офісу Президента, це людина на 100% з команди президента Володимира Зеленського. Це відкинуть нас назад, і Конституційний суд – це буде історія про те, що це просто гілка, котра підконтрольна президенту. А в нормальній демократії це має бути незалежна судова гілка влади. Ось така моя позиція. Буду сподіватися разом з вами, що ця теорія не справдиться і цю посаду обійме. Ну, будемо сподіватися, що справді незаангажований і чесний кандидат, котрий стане суддею. Що стосується Залужної Шаптали, там основне обурення у ветеранів та і у військових, це те, що це питання соціальної справедливості, тому що ми знаємо, як працює ВЛК, і там не просто тінь, та там нема де клейма ставити. Дуже погано працює ця система, навіть по відношенню до тих, хто отримає поранення. І це просто коло пекла. І вибачте, в моєму підрозділі є люди з дуже серйозними травмами кінцівок. Я знаю людей, у котрих ампутація кінцівок. Є люди, у котрих дуже серйозні контузії з порушенням мови і психіки, і ці люди отримують статус обмежено придатних і залишаються на службі, вимушено залишаються на службі, хоча їм потрібен відпочинок і реабілітація. Оце несприйняття. Тотальна бюрократія, те, що коїться там в чергах і так далі. От просто їх не бачили в цих чергах, і ми прекрасно розуміємо, чому прийнято таке рішення. Так, я як юрист розумію, що в принципі іншого шляху переходу на службу та в посольство не було. Та? Тому що діючий військовослужбовець, нехай і главком, але діючий військовослужбовець під час воєнного стану, правового режиму воєнного стану, не було інших підстав, як за станом здоров'ям або за доглядом когось куди звільнятися. Я вважаю, що зроблено було неправильно, та? Тому що зараз відверто осадочок є у військових за це, тому що ніхто не входить в положення, коли у нас якісь проблеми, навіть коли нам по закону передбачена нам непридатність до служби через наші бойові поранення, ми приходимо коло пекла. Та тут же історія говорить про те, що закон не рівний для всіх, що для генералів він рівніший. Та це історія про несправедливість. Оце от основне несприйняття. Я вважаю, треба було вчинити по-іншому. Знайти законні підстави, внести відповідні зміни, що так, у разі призначення на топ-посаду в посольство, послом, ти можеш бути звільнений з армії. Ну, це було просто порядніше по відношенню до поранених. Та, що стосується іншої частини, та, посадових осіб командування Збройних сил України, родів військ, повітряних сил, ви пригадували, не буду давати оцінку непідтвердженій інформації та щодо патріотів. Це просто буде некоректно. Я як ветеран коментую своє командування та, ну, як мінімум, перевірену інформацію. Роблю це дуже максимально обережно. Але пригадую слова Верховного Головнокомандувача Зеленського про те, що у пана Сирського є карт-бланш на призначення в Збройних силах України. Тому абсолютно можна не виключати перестановки в повітряних морських силах, та, але ну, я думаю, що тут не треба будувати цю історію на теорії якоїсь змови, шукати якихось пояснень. Банально навіть давайте пригадаємо, а чи пояснили нам перестановку з Залужним та і підстави з Залужним. Суспільству не пояснили. Я думаю, що навіть у випадку, якщо буде змінено керівництво в іншому роді військ Збройних сил, ми, на жаль, хоча маємо це знати, та має бути певна комунікація між владою і суспільством щодо таких от серйозних військових призначень,
Але я підозрюю, що ми цього не отримаємо. Але я кажу, ключовим тут є те, що Зеленський сказав, що у сирського такі можливості є. Та, і він їх прийме, якщо буде відповідна необхідність. З часом ми це побачимо. Ну, дивіться, Макрон, він серйозний політик в усьому значенні цього слова. Та. Політика – це загравання з глядачем, з власним виборцем, з власним народом. Цим, безумовно, зараз займається пан Макрон. Я думаю, що його політтехнологи оцінили цю от історію Наполеона. В цьому немає нічого поганого. Я думаю, що будемо відверті, це мало ймовірно, щоб Макрон, котрий ще просто боявся говорити іноді навіть просто про війну в Україні, раптом змінить. Добре, що він уже змінив позицію, риторику, та? Але от він відправить війська, і тут же треба і отримати, скажімо так, схвалення і від його союзників, та? Тому що у нього дуже багато серйозних зобов'язань по Північному Атлантичному альянсу, по НАТО. Використання таких військ і прямі бойові зіткнення з російськими військовими буде означати те, що Росія воює проти країни НАТО, і НАТО буде фактично по своєму статуту зобов'язано привести війська в готовність і так само підтримати свого союзника Францію, який, до речі, є одною з ключових країн в цьому союзі, в НАТО. Та тому я розглядаю, будемо відверті, це мало ймовірно. Було б класно, якби вони направляли більше інструкторів, а ще краще, більше зброї, якою ми вже вміємо користуватися, її просто треба більше. Та це було б набагато краще. Макрон зараз займається політикою, але окрім політики, тут можна виокремити, так, справді, я думаю, що у нього почалася змінюватися думка в позитивну точки сторони по відношенню до нас. Він почав свідомо розуміти, що Путін йому просто нагло, цинічно бреше про все, що тільки можна. Він почав реально розуміти, що являє собою ця війна. І вибачте, окрім того, що це просто окупація та території суверенної незалежної країни, окрім того, що це геноцид народу, це ще й про історія про вплив в Європі, що один кривавий диктатор, убогий, може диктувати політику, порядок денний в Європі. Я думаю, що Макрон почав трошки прозрівати, хто має диктувати політику в Європі, і це явно не Путін. Тому це політика, але подивимося, тут ще й важлива реакція Росії. Чим більше Путін буде не чути Макрона і робити вигляд, що Макрон маніпулює, тим, я думаю, більше перспектива жорстких насправді рішень від Макрона. Та це може бути і серйозна техніка, якої не було раніше, і серйозне озброєння, серйозні ракети. Це і інструктори, котрі не будуть тут абсолютно зайвими, і так далі. В теорії, можливо, в перспективі я більше розглядаю історію, що французькі військові, можливо, це дуже буде великий непростий процес, це перспектива навіть не одного року, що вони, може, візьмуть під контроль якусь ділянку українського кордону, можливо, на кордоні з Білоруссю, та де нема прямих бойових зіткнень, і у нас буде певна угода. Можливо, але я думаю, що тут не схвально відреагують дуже багато країн-членів НАТО. Та подивимося, скажу відверто, нам така позиція Макрона максимально вигідна. Це збільшення ставок в його словах, в його риториці. Це гарно, так воно і має бути. Якби інші країни почали таку риторику з Путіним, я думаю, нам би легше було в тому числі на міжнародній арені, в тому числі отримати озброєння і фінансову допомогу.